Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart. По ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео. Варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Сьогодні ми з вами розберемо гілку до Leopard 1, так як це фаворит акції FB. Швидка прокачка та дешево і серди. Розмовляти будемо за кожну машину окремо, наскільки вона хороша і як прокачувати. І взагалі, наскільки гілка цікава звичайному гравцю World of Tanks. Не забувайте протискати вподобайку цьому відео та написати коментар, чи будеш ти прокачувати гілку Леопарда, чи вона вже в тебе є, та які в тебе емоції від танку, та і в загальному від гілки. Leopard 1 варто прокачувати чи ні? Розпочнемо з ВК-3002. В загальному, чим цікава ця СТ? Знову ж таки, це середній танк, і в стоковій комплектації він буде, скажімо, дуже слабким та печальним, тому що, потрапляючи до 9-го рівня із середньою шкодою в 110 одиниць, із базовим пробиванням, навіть не базове пробивання не будемо брати, навіть до уваги візьмемо голдові снаряди, які пробивають 158 мм, в загальному ворогу ви нічого зробити не зможете. Навіть якщо ви увімкнете фугаси 38 мм пробивання. Калібр гармати на 7,5 см варто розуміти, що навіть якщо ви і будете наносити якусь шкоду, то вона буде дуже мінімальна і взагалі ні про що. Але по зовсім картонних танках стріляти також не варіант, тому що доки ви знайдете картон, то вас вже можуть відправити в ангар. В ідеалі, якщо ви потрапляєте в однорівневий бій, тоді ви зможете нормально грати, граючи на цій гарматі та прокачуватись. Це буде виглядати таким чином. Відкриваємо другу гармату 7,5 см К-42-70. У того хоча б з'являється пробивання базовим снарядом 150 мм пробивання, а голдовим 194 мм пробивання. Але при цьому в тебе альфа 135 одиниць шкоди. Тобто хоч якось можна грати. Встановлюємо гусеницю, потім ставимо топову вежу і топову гармату 8,8 см 36L56. І грати на ньому на голдових снарядах уже краще. Та альфа 220 одиниць. Тобто потрапляння навіть до 9-х рівнів з пробиванням 194 мм можна вже якось жити та дамажити в середньому можна. Слабоброньованих або броньованих противників. Пробивати в НЛД або через каток. Ну, можна навіть заїжджати в корму. Знову ж таки, тримаємося і доходимо до Індіан Панзера. Він же індієць. В загальному по двигуну відкривати самий топовий немає сенсу. А при топовому Майбах HL230B30, як ви звикли називати, відкривається на попередній машині ВК-3002М. І відповідно, якщо там ви його дослідили, то раджу зробити так. Спокійно ставите його і відкриваємо ММВБ-507. Смисл є або немає, це справа кожного. Можна відкрити індійця і забути 7-й рівень. Відрізняється плюс-мінус бронюванням круговим. Знову ж таки, на індійці, хоч присутня броня, то буде трішки краще грати. Більше того, у танку 7-го рівня 80 мм в лобі, який розташований під хорошим кутом. І потрапляючи в топ, знову ж таки, не всі танки зможуть вас, скажімо, пробивати. Якщо ви правильно виставите кут, то є передній бронелист, повернутий на достатньо великий кут, то приведена броня може вартувати вас від пробивання ворогом, так як бронювання виростає від 100 до 180 мм приведеної броні. Відповідно, не всі сімки і шістки будуть вас пробивати. Тобто в топі, якби можна буде грати гарно, бронювання в бортах всього 45 мм. Але знову ж таки, товщина маленька, але при дрібних калібрах ви зможете навіть щось танкувати. Можна виставляти великий кут і відповідно буде рикошет. Думаю, все зрозуміло по бронюванню. Щось присутнє і можна воювати. Проходимо цю гілочку і йдемо до Індіан Панзера. Це вже цікаво стає. Індіан Панзер. Відкривши Панзера, ми отримуємо ту ж саму гармату, яка була на попередньому танку, тобто на 7-му рівні, з пробиванням голдовим снарядом 194 мм, а базовим 145 мм і шкодою 220 одиниць. Так, трішки кращі характеристики по іншим ТТХ, чому я вам говорив не відкривати топовий двигун, так як на 8-му рівні його немає, тобто в дослідження двигуна вкидатися не потрібно, так як це топ-двигун для сімки. Що варто розпочати? Від початку варто встановити гусеницю.
гусениці. Наступна гармата, яка також 8,8 см, вона без гусениць не стане. Тому ставимо модулі, вставляємо гусениці або збираємо вільний досвід для того, щоб відкрити гармату топову 8-го рівня. З цією гарматою буде набагато цікавіше грати на базовому пробиванні 203 мм та на голдових 237 мм. Уже круто, що дає нам можливість по нанесенню шкоди з альфою в 240 одиниць. І грати стає приємно. Відразу відкривати топову гармату чи топовий двигун – що краще. Тут ви маєте вирішити самі, що вам важливіше – швидкість чи хороша гармата. Та як двигун топовий придає 170 кінських сил, дає дуже хороший буст до динаміки. Але при цьому топова гармата 90 мм Canon, він має розкид на 100 метрів дуже хороший, який можна забустити дуже круто та час зведення бомбове, та пробивання базовим снарядом в 218 мм, а голдою 259 мм, і середня альфа в 250 одиниць. Тобто, назбиравши досвіду на топовій гарматі, ви швидше назбираєте на топовий двигун. Я завжди йду таким шляхом: спочатку гармата, потім двигун, так як вогнева потужність має бути на хорошому рівні, щоб не страждати з пробиванням противник, і менш принизливо стає грати. Також варто відмітити, так як тут стоїть радіостанція FUG-5, це радіостанція 3-го рівня з дальністю зв'язку 310 метрів. Про що це говорить? Про те, що ми не зможемо нормально передавати розвіддань противника та не зможемо бачити противника за кругом. І якщо дальність мала, то ви не зможете бачити те, що бачить твій союзник, стоячи поряд. Відповідно, більш швидка прокачка, тут необхідно встановити радіостанцію топову. Але вирішувати вам. Знову ж таки, хорошим екіпажем і встановленим обладнанням даний танк дуже гарно розганяється по вогневим показникам. Про що я говорю? Встановлені турбонагнітач, стабілізатор і звичайний досилач. Не спеціальний, а звичайний. З допайком і бойовою інструкцією та бойовими братерством дає 0,29 метрів на 100 метрів, 1,8 час зведення. Дуже хорошу стабілізацію та час перезаряджання в 5,65 цілих по КД. Тобто на звичайному обладнанні ви маєте ДПМ 2653 одиниці при КВН-ах 10 градусів і, знову ж таки, граючи на бронепідколах з середнім пробиванням в 259 мм, це дуже хороший танк. При тому, що Індіан Панзер цей самий бігає із швидкістю 60 км вперед і 23 км назад. Турбонагнітачем маємо дуже приємну рухомість і на одну тону 18 кінських сил, що дає нам хороший старт з місця. При цьому огляд 428 метрів. Це потрібно розуміти, наскільки Індіан Панзер хороший. Навіть є бронювання. Так, воно не ідеальне, але не залишене без бронювання. ВЛД, маска, скоси, які навіть на цій командирській башні виступаючі, можуть навіть вас не пробивати, а зрикошетити. В цілому танк непоганий. В цілому по мінусах це швидше поворот корпуса, все ж таки для СТ малувато. На мій погляд, все, що менше 55 градусів, туго повертається. Особливо, якщо в цього танку хороша максималка, і якщо в індійки, вона розганяється до 60 км. Це вже якось недобре. Тобто, коли ти повертаєш кнопку в бік, в тебе танк дуже повільно на максималці повертається. І це є лише одна така проблема з мінусів. Якщо ти граєш без турбонагнітача і поставити сюди вентилятор і передбойові, і в тебе стає огляд на 445 метрів при максималці 55 км вперед. Нормально танк їде і ДПМ стає більший на 2672 одиниці. Тобто стаб, досел та вентилятор тут дуже гарно відпрацьовує. Вогнева потужність тут дуже хороша. Тобто індійка тут дуже хороша. І сказати, що танк поганий, не можна. Залиш в коментарях, що ти думаєш про індійку. Леопард ПТА. Ти отримуєш ту ж саму гармату, але з гіршими характеристиками. Знову ж таки, час перезаряджання краще, але час зведення, стабілізація та розкид на 100 метрів набагато гірше. Прямо з самого старту потрібно встановити топ-гусеницю. Відповідно, досвід вільний при прокачці Індіан Панзера потрібно збирати. Встановивши топ-гусеницю, якщо зі старту, то поставити трофейний стаб, досил і вентилятор разом з доппайком, ми отримаємо не набагато гірші характеристики. 0,29 розкид на 100 метрів, час зведення 2 секунди 15 сотих, час перезаряджання 5,27 сотих. Тобто ДПМ майже 2850 одиниць, але при цьому огляд 450 метрів. Якщо у вас топовий екіпаж з інструкціями, то при прокачуванні маскування із камуфляжем в такій збірці більше 32% непомітності, а в русі майже 25%. І знову ж таки, встановлення топ-гармати, потім топ-башні, потім топ-двигун і вже потім топ-рація. В такому сетапі це просто кос, а не машина. Чому? Розкид на 100 метрів 0,27, час зведення 1,72, чудова стаба, шикарний
мінімальний КВН 8 градусів для такого танку. Це дуже круто. Час перезаряджання чуть менше 8 секунд в цій же збірці. Максималка вперед 65 кілометрів. І потужність двигуна на 1 тонну 20 кінських сил. І огляд 471 метр. Що можна сказати про цей танк? Дійсно, танк імба. Залишайте собі в ангарі, так як танк дуже хороший. Якщо ти залишаєш в ангарі, то я тобі раджу і повністю прокачати польову модернізацію, дасть 3% до потужності двигуна і по 1,5% від розкиду при русі. Перша парна модернізація, підвищена життєдіяльність, друга плаваючий приціл, третя антиблікове маскування фар, тобто покращити непомітність танків і буде чуть більше 35% нерухомої машини. При цьому ще обираємо механізми прицілювання. І ми отримуємо розкид на 100 метрів 0,25. Це дуже ідеально. Танк стає снайпером із середньою шкодою чуть більше 3000 шкоди, що дуже круто. Всі інші показники танку знаходяться на високому рівні. Танк можна залишати в ангарі. Імбовий танк, який може пустити твої характеристики та статистику ВНВ. Це періодично виправляє руки. Ну і давайте розберемо головного героя Леопарда першого. Що ж таке Леопард 1? Всі знають, що це імба. Але поки даний танк не відкриють, не сядуть і не покатають на ньому, не зрозуміють, наскільки він хороший танк і наскільки він поганий. Що я маю на увазі? Чудове пробивання базовим снарядом, у нас тут підколи преміумні та стандартні. Стандартні літають на швидкості 1480 метрів на секунду, а преміумні підколи на 1613 метрів на секунду. Просто Royal Gun і базове пробивання 278 мм, а преміумний 323 мм пробивання ворожої броні. Це просто відрубалово башки, по-іншому не назвати. На хорошому екіпажі з повним фаршем, стаб, досел, вентилятор, навіть на розовому, вже не говоримо про бонове обладнання. З допайком і доселом інструкціями дає нам просто жорсткі ТТХ. Також польова модернізація. Давай поговоримо. Перше. Спочатку обираємо покращення життєдіяльності модулів. Танк картонний і крітозбірник, плаваючий приціл, антиблікове маскування фар, настройка приціла і налаштування двигуна. І все те ж саме, що на 9-му рівні, ми отримуємо при повній прокачуванні додатково 3% до повороту гусениць і 3% до двигуна. Вогневі показники. Гармата. Розкид на 100 метрів 0,23. Можна стріляти чуть не комарю в око. Час зведення 1,55. Стабілізація дуже крута. КВН 9 градусів. Час перезаряджання чуть менше 7 секунд. І ДПМ майже 3650 одиниць. Це просто жесть. З середньою шкодою в 420 одиниць. Але якщо ще й прем підколи, це взагалі фарш. Тут унікальні підколи. На велику дистанцію вони не втрачають пробивання. Можливо через те, що висока швидкість польоту снаряда. Для того, щоб зрозуміти Леопарда першого, потрібно відіграти боїв 50 протягом 3 днів підряд. Щоб звикнути до танку і зрозуміти, як працюють та летять снаряди. Так як ти звик грати на швидкості 1000-1200 метрів на секунду, і тобі буде дуже незвично, і ти будеш промазувати. І снаряди будуть летіти мимо. Тут дійсно потрібно звикнути. Наступне. Номер 2. І на дистанції падає пробивання всього на 315 мм, і це є дуже добре. Всього на 8 мм пробивання падає, і на базових на 269 мм. Різниця в падінні на підколах майже немає. Єдиний мінус – це нормалізація в 2 градуси. В загальному по маскуванню тут буде 34,7 у нерухомої машини і 27% у рухці. Так як для СТ 10 рівня достатньо немало, так як Леопард один великий танк, габаритний, в цілому не критично, та більше, мабуть, непогано. Наступне. 3. Огляд 478 метрів. Саме цікаво, це 70 кілометрів вперед і 21 кілометр назад. Потужність двигуна на тону складає 22 кінських сили. Чудово літає і швидкість повертання гусениць складає 62 градуса в секунду. Що означає, що ми будемо чудово залітати в поворот на СТ Леопард 1. Леопард 1 вправляє трішки руки, так як це снайпер. І грається на дистанції, так як броні немає і ХП також малувато, всього 1850 одиниць. Відповідно, середня і дальня дистанція, але якщо ти скіловий або безсмертний, то можеш грати через спини союзників, так як в ангар відлетіти можна дуже швидко. Ну і потрібно
вміти відмічати КД противника, щоб знати, коли виїхати та дати в лице противнику. Але знову ж таки, гра на дистанції на Leopardi 1 буде найкращим варіантом. От, друзі, ми і розібрали гілку, що прокачувати, що встановлювати, варто щось лишати чи ні. Свої думки про Leopardi 1 пишіть в коментарі. Варто прокачувати Leopardi 1 чи ні? Можливо, комусь ти допоможеш зробити вибір, чи варто качати чи ні. Залиште свої коментарі, що ви думаєте про цей відеоролик, чи сподобався вам такий огляд. Можливо, з першого разу я зробив це не так красиво, як хотілося, але постарався для вас найкращим виглядом зробити огляд гілки Леопарда. Якщо це зайде, пишіть в коментарі, я буду робити огляди дуже часто. Майже постійно. На всі танки зробимо українські огляди. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.
Дякую.